Приветствую вас, уважаемые коллеги, бусоводы, любители технического творчества. В эфире майстерня широкого профиля. Сегодня у нас будет интересная задача. Нужно до этого семистера мощного припаять проводочки, установить ему ножки. Коштує он, в принципе, по-разному. От 25 гривен и до 250. Плюс пересилка. А надо варить тут и сейчас. Ну что ж, поможем людям. Сейчас гравировалкою вигрызу луночки. Я думаю, кристалл там посередині должен бути. І удлиним виводи. Так от я докопався до виводів. Во, видно, мідяха. Я так понимаю, що тут вони по діагоналі, оці ось крайні, йдуть. Отак, чик-чик. А цей сюди вверх, до кристала. Ну, попробуємо залудити та щось припаяти сюди. Використовую такий от флюс. Ніякої кислоти ні в якому разі. Потрошечку отак от залужую. Та наче получається. Значить, проводочок зверху припаяємо. Залудилось нормально і без проблем. Тепер зараз з провода зроблю виводи удлинені. Все вийшло дуже добре. Припаялося. Я ізначально зробив ножки довші, а потім подумав. Тут же токи доволі великі по анодка тут через семістер. То воно буде грітися. Чим довша ножка, тим сильніше гріється. Зараз будемо прозванювати. Так. Анодка тут не дзвониться. В обратну сторону не дзвониться. Катод управляючий електрод 60. В обратну сторону. Це ж семістер. Так, давай, контач. 60. Анод з управляючим електродом не дзвониться. І в обратну сторону не дзвониться. Шанси є. Я думаю, робити воно буде. Нікуди воно не дінеться. Механічний краш-тест. Тиски тягнуться за нові виводи. Так що, я думаю, не відпаде. Отак от я спас семістер. І дав йому другу жизнь. Я думаю, він ще поробить. На цьому все. Удачі вам, миру, добра і всього самого найкращого.